Привіт, це мій тихий рай. Ось викопали чесник, це ми під навісом поставили просушувати. Дивіться, головки дуже гарні, здорові, ще треба їх трошки почистити. Але бити їх не можна. Треба легенько руками пообчищувати і буде. Хай просихає, поки місць не висохне. Що ж тепер робити далі? Йдемо на город. Ось покажу вам наше хазяйство. Наші менші гусенята. Двоє пропало, бо одне бджолу з'їло, а друге, не знаю, мабуть, більші гуси вдарили, який пропав. І цеплятка менченькі, тут два віда, одні більші, другі менші. Це вже все в нас на цей рік. Вже ми повиключали інкубатори, вже все. Ось більші. Воно гуси більші. Бачите, вже які гарні. А це цеплята вже. Вже почти курочки гарненькі. Беремо граблі. Ось мої помідори, які я самі останні висаджувала. Треба прив'язувати, поки місць колишок не вистачає. Ось грядка, на якій ми прибрали чесник. Ось я намішала овес, гірчицю і фацелію. І буду розсівати сідорати. Тут у нас полив. У нас в цьому році добре йдуть дощі. І земля волога, але якщо не буде фататися, у нас капельний полив. І я думаю, потрошки будемо поливати, і по-любому буде все поливатися, і воно буде рости. Ось хочу показати чесник. Це чоловік чомусь не викопав, це вчора він копав. Бачите, я лишила стрілку, вона практично вирівнялася і вже розлущилася. Оце перший сигнал, що треба викопувати чесник. Ну от, будемо ще сіяти, сідирати, одобряти землю, виводити бур'яни, які не потрібні нам. Виводи бур'яни, є дуже багато портулака, я вибирала все, повигрібала, кучі треба виносити. Ось це таке біда, що цепляється слідом. І заволочу, і будемо чекати, коли зійде. Потім в кінці, коли буде 10-15 см, перебиваємо і залишаємо, щоб перебувати.